Юрій Якович, поясніть, будь ласка, чому депутати вже зібралися і більшість ваша прийшла в зал, але сесія все ж, скажімо так, не відбулося, голосування не відбулося за ті резонансні питання, які очікують медичні працівники і вже більшість смілян? Більшість зібралася для того, щоб проголосувати за видачу заробітної плати медичним працівникам. І була домовлена, що ми в 122-гу сесію включаємо зміни до бюджету, де записана пояснювальні записки, заробітна плата медичних працівників по серпень місяць. Ми за це голосуємо, а на 123-й сесії ми голосуємо зразу за програму, яка дає можливість фінансування медичних працівників. Але міського голови все помінялося, і він скинув нам на електронну почту всім депутатам пояснювальну записку, яка ще була підготовлена в травні місяці з виплатою заробітної плати медичним працівникам 2,2 мільйона. Тобто, на нашу думку, це є хибне рішення міського голови, тому що він хоче просто обманути медичних працівників, і цей сьогодні шторм, який накопився у медичних працівників по заробітній платі, він просто його хоче дати 2 мільйона, типу, збавить цей накал цієї ситуації. А потім, чи буде прийнята програма медичним працівникам і буде виплачена заробітна плата по серпень включно, в мене є великі сумніви, і ми, більшість депутатів, яка в нас складається в міській раді, ми не довіряємо ні міському голові, тим більше не секретарю Федоренка. Тому що це вже було неодноразово і був постійний обман. У нас вимога на сьогодні одна єдина. Перше, це прийняти програму фінансування медичних працівників в повному обсязі по серпень місяць включно. Напрацювали ми пояснювальну записку в тому плані, що заробітна плата є медичним працівникам 7,2 мільйона і на ліки 2 мільйона в повному обсязі. І ми вимагаємо, щоб це було включено в 122-гу сесію і проголосувати. Тоді ми можемо рухатися далі. А чому для вас принципово саме на цій сесії проголосувати, а не на наступній, яку пропонує в той же день міський голова? Тому що якщо ми проголосуємо за 2,2 мільйона медичним працівникам, медичні працівники скажуть дякуємо і підуть, то питання по заробітній платі півчервня, липень і серпень може бути не вирішено, тому що в наступній сесії стоїть питання про програми прийняття фінансування безповоротної допомоги, фінансової допомоги теплокомуненерго, ВодГео, де міський голова почне, і є в нього така можливість і, навірно, бажання в місті з паном Федоренка шантажувати депутатів, поки ви не приймете це рішення по програмам, ми не будемо голосувати за зміни до бюджету. Тому що зміни до бюджету ми вимагаємо, щоб напрацювали і проголосували ми в повному обсязі. Чому? Тому що там є питання по заробітній платі медичних працівників, там є зменшення питання преміального фонду виконавчого комітету, які отримують заробітну плату і премію, а медичні працівники не можуть отримати просто свої зарплати. Але міський голова і секретар Федоренко категорично проти цього, бо це є маніпуляція видачі премій керівникам, які там рішають ці питання непрозоро. І прості працівники виконавчого комітету получають по 10%, по 15% премії, а всі керівники, такі як Зборівські, Смолікові, вони отримували свій час і отримують сьогодні премію по 150-100% за свою дуже тяжку роботу. Приклад цьому, коли призначили 3 місяці назад, в червні місяці, Зборівського начальником управління економічного розвитку, вона за 4 дні отримала премію 100%. Як ми можемо погоджувати на це питання, коли медичні працівники не отримують свої заробітні плати? У нас що в місті? Америку вже побудували, що в нас треба давати всім працівникам по 100-150% преміального фонду. Преміальний фонд треба зменшити, це є корупційна складова. Наступне питання, яке в пояснювальній записці, це є один пункт, який ми хочемо позбавити корупційну складову пана Федоренка в першу чергу. Тому що він і запровадив цю позицію у 2018 році, що вони виконавчим комітетом можуть розподіляти кошти любого розпорядника коштів самостійно виконавчим комітетом ручним міського голови, а точніше пана Федоренка. Тому це згідно закону України про місцеве самоврядування, стаття 26, я вже йому на це показував, розказував, і, мабуть, я йому скоро подарю цей закон про місцеве самоврядування. Хай він його на кінець своєї каденції хоч вивче його. Пункт, підпункт 23 чітко написано, чорним по-українськи написано, це чіткі повноваження депутатів міської ради, а не виконавчого комітету. То ви хочете повернути це назад? Ми хочемо це повернути, як і було раніше, як і було раніше, щоб не було маніпуляцій, щоб депутати були в курсі, що робиться. Тому
Пояснювальна записка напрацьована дуже якісно. Депутати напрацювали і склали порядка 18 мільйонів, знайшли кошти для того, щоб можна було їх розподілити. Розподілили медичним працівникам і на інші нужди, які треба в місті. А міський голова з паном Федоренко, для них зарплата, якщо ми зараз не проголосуємо за програму і зарплату в цілому, вони будуть шантажувати Теплокомуненерго і ВодГео, що треба прийняти програми і дати їм кошти. На комісію із питань житлово-комунального господарства буквально пару днів назад принесли ці дві програми, де збиралась комісія житлово-комунального господарства депутатська, де не було ні одного представника цих комунальних підприємств, ніхто не міг нічого об'яснити. Тільки в програмі написано, на теплокомуненерго треба 60 мільйонів, на ВодГео треба 30 мільйонів. З якої підстави, з яких цифр це бралось, нічого не зрозуміло. Тому наша принципова позиція – зарплата медиків, програма, а потім всі інші питання, які є в місті. Якщо це питання не буде зроблено, я думаю, що так питання з мертвої точки і не вирішиться. Ми на шантаж з міським головою йти не будемо, і робити його незрозумілі дії для нас ми теж не погоджуємося. У мене ще питання, чому ж ви, якщо зібрались вже більшістю цього разу на сесію, чому ви не продавили і не додавили вашу позицію в сесійній залі, адже вже люди настільки змучені чекати цього процесу? Ми запропонували міському голові, були дуже довгі переговори, він виходив на вулицю, ми спілкувалися і кажемо, що давайте ми це питання зараз поставимо. Він упирається і каже, ні, це питання ставити принципово не буду, тільки в наступну сесію. Ну, як в наступну сесію, значить, у нас є сумніви в тім, що нам міський голова, він виконає свої слова до кінця, тому що довіри їм немає. А яка проблема сьогодні поставити це питання в порядок денний, проголосувати за програму, проголосувати за медиків і крапка, і поїхали далі. Міський голова каже, це буде порушення, будуть кримінальні справи. Які кримінальні справи? В нього є юридичне відділ, він буде підписувати. Законно це незаконно. І тільки він може подати до суду, більше ніхто. Депутати таких повноважень не мають. Тільки його підлеглий, начальник юридичного відділу. Він буде на себе подавати? Не буде. Тому це просто йде обман, опять же, всіх депутатів і всіх присутніх, які приходять на сесію. Стаття 48 регламенту міської ради чітко написано, що ми можемо внести в будь-який момент більшістю депутатів і в якому порядку питання абсолютно це виключно повноваження тільки депутатів. Тим паче, це буде ваша відповідальність, конечно, якщо ви за це проголосуєте. Звісно, 100%. Тоді який вихід? Завтра призначене чергове сесія. Ми написали звернення сьогодні до міського голови, щоб він вніс в порядок денний 122 сесії ці два питання. І ми тоді голосуємо і рухаємося вперед.